На Миколаївщині не підтверджено випадків коронавірусної хвороби. В Миколаєві стріляли в місцевого бізнесмена. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 16.00 6 квітня на Миколаївщині не підтвердили випадків коронавірусної хвороби. Про це кореспондентам Суспільного сказав головний санітарний лікар Миколаївщини Володимир Клочко. Із 20.00 5 квітня до 8.00 6 квітня на Миколаївщині люди з підозрою на COVID-19 за медичною допомогою не звертались. Наразі в інфекційному стаціонарі знаходяться 8 пацієнтів. В Миколаєві на внутрішньому подвір'ї бізнес-центру «Техноконтракт» вистрілили в голову місцевому бізнесмену. Про стрілянину у центральному районі міста до поліції повідомили о 14-й. Подія сталася у дворі будівлі бізнес-центру на проспекті Центральному, між вулицями Садова та Інженерна. Постріли чув охоронець автомобільної стоянки, яка неподалік. Слышав, потім висудився. Я сидів, слышав, висудився. І нікого немає, нічого не бачить, нічого. На місце події прибули криміналісти, слідчо-оперативна група тощо. Пораненого підприємця доставили до реанімації. Стан бізнесмена медики не коментують. Триває операція, розповів головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Встановлюються обставини події та вживаються заходи щодо розшуку причетних до скоєння злочину осіб. За вказаним фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це замах на умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Тривають першочергові слідчі дії. Карантин об'єднує. 10 миколаївців згуртувалися та утворили громадський рух «300 миколаївців», аби допомогти їжею та ліками пенсіонерам, людям з інвалідністю та малозабезпеченим родинам. Допомогу вже отримали люди за 75 адресами. 300 – про таку кількість учасників громадського руху мріють його ініціатори. Зараз їх 10. Один з них – Бахши Дашян. Чоловік займається продажем овочей та яєць. Продає їх 300 миколаївцям за закупівельними цінами та надає приміщення для розфасовки продуктів. Каже, збитків не боїться. Головне – добра справа. Навіть якщо є якісь мінімальні збитки, вони мене не турбують. Тому що та справа, яку ми робимо, вона перевищує всі збитки. І моральна частина закриває всі інші фактори. Ми намагаємося всіляко допомагати людям, у яких не вистачає можливості купувати собі продукти, які зараз не працюють, багатодітним сім'ям, тобто людям, які можуть померти з голоду в цій ситуації. Тут у магазині формують борщові набори, кладуть туди і медичні маски. Так, давайте, от ще пакети. Що, взяли, навісти, вісили і розпідемо далі. Це маленький. Ми роздаємо 3 кілограми картоплі. Ми роздаємо 3 кілограми картоплі, це вже входить у цей набір, 2 кілограми цибулі, 2 кілограми моркви, 2 кілограми буряка, капусти 2 головки, десь одна велика, десь 2 середні. Десяток яєць, крупи, буває і вівсянка, і рис, і гречка. Те, що є, ми все роздаємо. Володимир Витнов говорить, усі продукти купують за власні гроші. Рахунків для їхнього збору не мають. Розвозять допомогу раз на тиждень. Тих, кому вона необхідна, шукають через соцмережі та серед знайомих. Об'єднуємося, щоб вам допомогти. Ситуація, що ми знаємо, що ви інваліди, що на сьогоднішній день така ситуація, що просто ніхто не допомагає. Просто чим можемо. Дякую. Дмитро Дробишев та Оксана Карач – подружжя. Обидва мають другу групу інвалідності. Кажуть, від соціальних служб допомоги не отримують, тому радіють ініціативі благодійників. Дмитро отримує пенсію в розмірі 1638 гривень. Каже, на необхідні витрати не вистачає. Цибуля, буряк. Зваримо буряк на трему. Ви розумієте, це найнеобхідніше. Велике спасибі. Картоплю зваримо, на наступному тижні супчик буде овочевий. Цибуля теж потрібна, тому що цибулі зараз зовсім немає. У нас тут все закрилося. Ринок колос закритий. Це, звичайно, необхідно. Так, звичайно, вистачить. Пенсію ще не дали. Отримала допомогу і родина Людмили та Івана Лятавських. Обом по 87 років. Мені донечка зателефонувала аж з Києва. Вона дізналася, що є така організація, що можуть допомогти. У мене зараз аж мороз по тілу. Господи, дякую всім тим, хто пам'ятає про нас, старих. Спасибі велике і низький уклін. Я вже думала, що ми помремо від голоду. На прохання бабусі благодійники придбали ще й ліки. Лікарство – це у нас від давлення. І він
У него сильные головные боли. Вчера лежал прямо никакой. Я уже думала, что все, попрощаюсь. Ходить не умел, не умел. Не мог падал. Ходить, падал. Да, сегодня уже чуть. Загалом протягом дня 300 миколаївців вручили продовольчі набори за 25 адресами. Планують продовжувати свою діяльність до кінця карантину. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї для співробітників шиють захисні маски на німецькій машинці «Зінгер», якій більше 100 років. 1901 рік – це дата виробництва цієї швейної машинки. До музею вона потрапила з гаражу, де простояла близько 25 років. Тут її привели до ладу, змазали, налаштували і запустили в роботу. Про особливості будови машинки та саму роботу за нею розповідає співробітниця музею Тетяна Іванова. Вот потихонечку ми починаємо. Ніжно, акуратненько з нею працювати. Вона дуже... Очень красивые стежки. Она у нас уже не молодая, мы с ней очень бережно относимся к ней. Ну, звісно, ми коли побачили цю машинку, я ніколи не бачила такий човник. Ось ви бачите сучасні, вони по-іншому виглядають. Звісно, ми дуже бережемо, не могли запустити. Але потім за допомогою інтернету та наших колег це була радість, що вона взагалі працює. І тим паче, що вона так гарно строчить. Тетяна говорить, виготовлення однієї маски триває 25-30 хвилин. Маску ми складаємо медичну марлю у декілька шарів, 3-4 шари марлі. Потім ми ось таку тканину вкладаємо для того, щоб це було надійніше. І вона не пропускала зайвого. От, ну і все. Про історію цієї машинки розповідає директор музею Володимир Михайлов. Перед тим, як потрапити до музею, вона знаходилась у нього. Машинка Зінгер – це сімейна машинка, бабусина машинка 1901 року випуску. В неї є номерний знак, за яким можна подивитися рік випуску. Машинка прийшла починаючи. Бабуся народилася в 1913 році. От вона з нею все – і громадянську війну, і Другу світову, і післявоєнний час. На одному робочому столі із 100-річним Зінгером – його радянська копія. Загалом над виготовленням масок працюють дві жінки. В обласному краєзнавчому музеї налічується 80 співробітників. Спочатку, коли все почалось, шукала в аптеках міста, але не знайшла маски. Так, і ось на роботі нас масочки стали шити, і зараз все зручно. Так що захищаємо себе та інших. В планах імпровізованого швачного цеху – забезпечити масками всіх робітників миколаївських музеїв. В закладі вже визначили подальшу долю Зінгера. Я її ставлю тут. Більше того, я вам скажу... Я її, звісно, залишу тут. Більш того, я вам скажу, що інтернет – це гарна річ, але людські руки ніхто не відміняв. Тому, я думаю, коли це все закінчиться, ми з вчителями запропонуємо майстер-класи. Для того, щоб молодь хоча б трішки вміла працювати на машинці. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.